20:30 на годиннику. Ви дивитесь підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі коротко про таке. На Хмельницькому міському пляжі пошкодили роздягальню. 55-річний ювілей відзначатиме народний ансамбль танцю «Подолянчик». У збірну команду області з пожежно-прикладного спорту увійшли 12 школярів Хмельниччини. До 1 червня відновлять пошкоджену на Хмельницькому міському пляжі роздягальню. Про це розповіла начальник відділу з благоустрою міста управління житлово-комунального господарства Тетяна Цип. За її словами, її встановлення коштували міському бюджету 38 тисяч гривень. Більше розповість наш кореспондент Андрій Гуменний. Так сьогодні виглядає роздягальня на Хмельницькому міському пляжі, яку пошкодили невідомі особи. Це одна із трьох встановлено цього року кабінок, розповідає начальник відділу благоустрою міста управління житлово-комунального господарства Хмельницького Тетяна Цип. За її словами, до початку купального сезону, а саме до 1 червня, роботи із облаштування міського пляжу завершать. В тому числі і реконструкція пошкодженої роздягальні. Міська рада отримала знову в нашу міську власність пляж. І ми почали так активно відновлювати його зовнішній вигляд. Встановили три роздягальні – сучасні, модернові. І, скажімо так, дуже почули багато схвальних відгуків від наших мешканців. За словами Тетяни Цип, вартість однієї одягальні коштувала міському бюджету 38 тисяч гривень. Буде проведено відновлення частини однієї перетинки, а взагалі вона порядка 38 тисяч нам обійшлася одна. Так що хотілося б зазвичай, щоб винний би поніс це покарання. Наразі підрядник, який виконував роботи з її виготовлення і встановлення, провів обміри і зараз прораховує. Хмельничани Володимир на міський пляж рибалити приходить кілька років. Каже, подібний вандалізм обурює. Варварство, яке ставлення. Ще ми не дожили до якоїсь цивілізації. Не дожили. Ламають. Про пошкодження роздягальні на міському пляжі працівники поліції дізналися із соціальних мереж, розповідає старший інспектор моніторингу Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. Працівники Зарічанського відділу поліції побачили в інтернеті допис про те, що на міському пляжі пошкоджена одна з роздягалень. Відразу зареєстрували дану подію в журналі єдиного обліку. Працівники Зарічанського відділу поліції виїхали на місце, оглянули вказану кабінку, зафіксували пошкодження. Буде тривати перевірка та буде встановлено причетних осіб до даного правопорушення. Андрій Гуменний, Олександр Горішевський, Дімен Цегольник. Новини Поділля Центр. Голова Верховної Ради Андрій Парубій підписав законопроект про функціонування української мови як державної. Перед цим Рада відхилила 4 проекти постанови про скасування рішення. Їх реєстрували депутати від опозиційного блоку та опозиційної платформи «За життя». Подробиці далі у сюжеті. 20 хвилин до кінця ранкового пленарного засідання парламенту. Голова Верховної Ради Андрій Парубій підписує мовний законопроект, за який проголосували майже місяць тому. Я хочу сказати, колеги, і попередити всім тим, які сьогодні думають, що політична кон'юнктура змінилася, які вже сьогодні планують реванш, погрожують нам судами, погрожують відміною цього закону. Послухайте мене уважно, всі ті, які думають, що це буде можливо. Як тільки ви торкнетеся і спробуєте робити ревізію чи закону про мови, чи декомунізації, чи питання церкви, ви відчуєте весь гнів українського народу і могутню волю українського народу. Раніше підписати закон Парубій не міг, бо нардепи від опозиційного блоку та опозиційної платформи «За життя» зареєстрували 4 постанови про скасування ухваленого закону. На їхню думку, була порушена процедура голосування. Автор однієї з постанов Вадим Новинський називає закон антиконституційним. Ми обов'язково будемо звертатися до Конституційного суду стосовно відміни цього антиконституційного, антиукраїнського дискримінаційного карательного закону. Ми вже підготовили конституційне подання, зараз збираємо підписи. Скасувати ухвалений закон Конституційний суд може, якщо встановить, що його норми не відповідають Конституції. Однак таких норм там немає, каже один із авторів законопроекту Микола Княжицький.
Логіка закону не є каральною. Логіка закону є стимулюючою. Закон підтримує розвиток української мови, створює всі умови для того, щоб громадяни, які навіть ще не володіють, нею почали володіти, а далі створює логічне законне поле для підтримки розвитку української мови як державної, яке є в кожній країні. Закон про мову почне діяти після підпису президента. У ньому, зокрема, йдеться, говорити українською мають на роботі державні службовці, медики, військові, судді, а також президент і депутати. На телебаченні українською має бути 90% контенту, у пресі та на радіо більше як половина. Спершу українською повинні завантажуватися і сайти. Не поширюється закон на приватне спілкування чи релігійні обряди. 400 тисяч гривень викрили з банкомату у селі Вовковинці Дерожнянського району. Про це повідомила прес-секретар головного управління Нацполіції в області Інна Глега. За її словами, за однією із версій, зловмисники проникли у приміщення продуктового магазину, де стояв банкомат, та підірвали його. За повідомленням працівників банку, з банкомату було викрадено кошти приблизно у сумі близько 400 тисяч гривень. За фактом вчинення крадіжки коштів з банкомату відкрите кримінальне провадження за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Це крадіжка. Як розповіла Інна Глега, частина 4 статті 185 передбачає покарання строком до 8 років позбавлення волі. Флешмоб «Вишиванка одяг вільних» до Дня вишиванки відбудеться у Хмельницькому. Про це розповіла заступник голови Молодіжної громадської ради і студентського напрямку Анна Левшун. За її словами, відбудеться флешмоб 16 травня о 17-й на майданчику біля кінотеатра імені Тараса Шевченка. Це буде низка заходів. Перший із них – це новонароджені у вишиванках. Це захід, коли мер міста Хмельницького разом із молодими та ініціативними приходять у перинатальний центр та дарують новонародженим у ніч на день вишиванки власне вишиванки. Але цьогоріч ми додамо до свята більшої атмосфери, також якихось, можливо, інших подарунків і також подаруємо настрій. Далі наступний захід – це відбуватиметься флешмоб до Дня вишиванки, оскільки святкування до Дня вишиванки припадають на третій тиждень травня. Цьогоріч це співпало із святом із днем пам'яті репресованих. Робитимемо флешмоб, де відтворюватимемо контур вишиванки, але це буде флешмоб із елементами реконструкційно-театралізованого дійства. До заходу планують долучити 500 учасників, розповідає Анна Левшун. Також у цей день планується перегляд документального фільму «Вишиванка. Спадок нації» у кінотеатрі імені Тараса Шевченка. Початок сеансу о 19:00. 55 років. Таку дату відзначатиме народний художній колектив України ансамбль танцю «Подолянчик». Про це розповів його художній керівник Іван Гурєєв. За його словами, на свято запросили випускників із усієї України та із-за кордону. На репетиції ювілейного концерту побувала наша знімальна група. «Родинне свято» – так називає концертну програму художній керівник народного ансамблю танцю «Подолянчик» Іван Гуреєв. За його словами, на свято запросили усіх випускників «Подолянчика» за 55 років існування колективу. Додає, багато хто з них керує власними танцювальними студіями. «Будуть цікаві гості, будуть наші випускники, які живуть за кордоном – із Америки, з Ізраїля, з Германії, з Польщі. Будуть навіть такі цікаві особистості, як перші виконавці певних ролей в танцях, на яких колись Юрій Іванович поставив ці ролі. На репетицію завітала випускниця «Подолянчика» 2010 року Уляна Бойченко. Дівчина живе у Києві та керує власною хореографічною студією. Разом з іншими випускниками виконує танцювальний номер «Веселка». «Ми будемо танцювати «Гуцулят». До речі, дуже цікаво, коли я була маленька, я дуже мріяла танцювати цей шматочок танцю, але я його не танцювала. «Подолянчик» є такою кузнею талантів, кузнею, коли люди пов'язують своє життя з хореографією, коли в душах педагоги сіють добро і любов до української культури. 5 років займається танцями Анастасія Лиса. Цьогоріч вона випускниця хореографічної школи «Подолянчик». Планує танцювати в ансамблі. Я буду танцювати танець «Мрія». А що він собою уявляє? Ну, це хіп-хоп, стиль танцю хіп-хоп. Тут весело і подобається. Мама дівчинки Оксана Лиса каже, її донька із задоволенням відвідує заняття в «Подолянчику». Колектив обирали, враховуючи схвальні відгуки друзів.
Знаємо його успіхи у танцях, їхні досягнення. Знаємо, що тут така дисципліна, яка дуже добре потрібна для нашої молоді, для наших діток в теперішній час. І дуже подобається педагоги і ансамблю, і саме їхній стиль і напрямок роботи, який вони проводять з дітками, як вони вкладають свою душу в наших діток. Святковий концерт відбудеться 16 травня о 17 годині в Театрі Старицького. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Іван Мудрик з Меджибожа Летичівського району, якому цьогоріч виповниться 82 роки, перетворив свою садибу на музей казок. Чоловік власноруч виготовляє із жерсті, скла, пластику та побутових відходів казкових персонажів і створює на своєму подвір'ї сцени з народних казок. Іван Євгенійович показує свої жерстяно-пластикові скульптури. Найлегше там малиші, а і трішки зробили. Дружина Івана Євгенійовича Валентина каже, сусіди звикли до такого парку скульптур на обійстві, а приїжджі довго стоять біля їхньої хати. Стануть і дивляться, чудуються, кажуть, що це, якісь обереги зробив цей дідушка ваш. Онук також, Іван, каже, відколи в Меджибожі дізналися про фігури дідуся, приходять сюди селфитись. Звичайно, я б сам їх приводив. Деякі скульптури – рухомі конструкції. Створює їх чоловік із різних побутових відходів. Жерсть, каже, останнім часом купує в магазині. На одній скульптурі помічаємо візерунок із розфарбованих скляних хлібниць. Хлібниці – це я накупила коли для дітей, щоб випроважанки, весілля, коли вже ж були, ну треба було вдома, не було ж барів. То це він їх познімав тихенько, поки я прийшла, вони вже висять. Сварили його? Ну, трошки обідилась. Таке захоплення, каже Іван Євгенійович, з'явилося в нього після виходу на пенсію. Нема що робити, а я штольєр. Дружина Валентина каже, її чоловік завжди любив майструвати. Він був трудолюбивий, з молоду, працював, трудився, строїв, всім людям допомагав. Він майстер великий, вміє все майструвати. І підлоги, і двері, і вікна, ну все на світі. Валентина показує меблі, які понад півстоліття тому змайстрував її чоловік. А ще двері, металевий ганок і все в хаті. Цього року Івану Євгенійовичу виповниться 82 роки. 3 місяці тому у нього стався інсульт. Рано прокидаюся, не робить рука і не можу слова сказати. Мова у чоловіка ще повністю не відновилася, права рука залишається недієвою. Та він майструє однією лівою. Такий я впертий. Він малює, малюнки спочатку, а потім вже робить. Одною рукою малює, а потім вже робить. Фігури не всі задля естетики. Півтора роки тому майстер виготовив вітряка, який мав перетворювати енергію вітру на електрику в його господі. Він був завеликий, прямо такий, що ну як такі крила, 3 лопасті здоровенні. Він здоровий такий. Він хотів зробити світло додому, але не міг знайти генератора такого здорового. Вітрак виробляв світло. Іван Євгенійович каже, має ще одну мрію, яку хоче втілити в метал і скло. Я хочу зробити фонтанчик, фонтана, і все буде скляне. Все, ігрушку, тоді приїдете і подивитесь. Світлана Поробок, новини Поділля Центр. На нічну екскурсію запрошують у Хмельницький обласний художній музей. Відбудеться захід 17 травня о 20-й. Про це повідомила науковий співробітник закладу Ольга Нікітіна. За її словами, 33 дива музейної ночі. Таку назву має екскурсія. Відбудеться в рамках щорічного фестивалю «Арт-колаж». Цьогоріч він приурочений до Днів Європи у Хмельницькому. Не тільки екскурсію ми будемо багаті протягом 17-18 травня, але й майстер-класами, зокрема, з мобільною фотографією, яку проведе просто метр фотомистецтва Анатолій Іванов. Це буде і майстер-клас з виробів декоративно-прикладного мистецтва, який проведе хмельницька художниця Маріна Роля. Ми готуємо і мистецькі сюрпризи, це покази нашого подільського молодіжного мистецтва, арту, це і наші поети, і музиканти, і молоді художники. Тому, власне, буде цікаво, буде креативно і по-європейськи, по молодіжному, тож ми запрошуємо.
У збірну команду області з пожежно-прикладного спорту увійшли 12 школярів. Це учні шкіл Хмельницького, Кам'янець-Подільського та Городка. Вони з 1 до 7 липня братимуть участь у чемпіонаті України з пожежно-прикладного спорту у Харкові, повідомляє заступник головного судді обласних змагань Сергій Поліщук. На старт! Увага! Рух! Зазвичай ми виступаємо достойно, завжди ми знаходимося в десятці кращих команд України. Проте є деякі питання, на якими ми щорічно працюємо, по тій причині, що ви розумієте, що діти – це визначена категорія, яка кожен рік вона оновлюється. І то не в рік, а в рік по два рази. Оновлення йде колективу. По тій причині, що за півроку підготовити, скажімо так, чемпіона чи призера всеукраїнських змагань – це якби дуже складно. За словами заступника головного судді чемпіонату області, Хмельниччина – єдина в Україні область, де на змаганнях з пожежно-прикладного спорту запрошують дівчат. Ми вже другий рік поспіль проводимо змагання, єдині в Україні такі, проводимо змагання серед дівчат. На даних змаганнях у нас представлено 21 представниця всіх районів області та міста обласного значення. Також серед юнаків представлені 234 чоловіка. Готуватимуться юнаки і дівчата, члени збірної команди області, каже Сергій Поліщук, на спортивній базі Державної пожежно-рятувальної частини в Хмельницькому. За його словами, тут є всі умови для підготовки, і з школярами може працювати заслужений майстер спорту з пожежно-прикладного спорту майор Віктор Голонговський. Це була вся інформація на цю годину. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. На все добре!